Міжнародна федерація з плавання дозволила росіянам і білорусам виступати під нейтральним прапором на спортивних змаганнях. Допускатимуть їх за певними критеріями, серед яких жорсткі антидопінгові заходи, також будуть перевіряти на відсутність активної підтримки війни Росії проти України та заборонять національні прапори і гімни. За словами президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха, відсторонення росіян і білорусів від міжнародних змагань є порушенням прав людини. Та попри це, Україна також виступатиме на змаганнях, заявив очільник Міністерства молоді та спорту Вадим Гуцайт.